Путін, ймовірно, планує перекинути російські сили з Маріуполя на інший напрямок. Такий висновок зробили у британській розвідці. Там вважають, що штурм Азовсталі завершився б величезними втратами з боку РФ. Тому Путін начебто і заявив про блокаду. Таке рішення вказує на прагнення стримувати український спротив у Маріуполі та вивільнити російські сили для залучення в іншому місті на сході нашої держави. Нагадаю, що напередодні президент Росії Путін наказав російському міністрові оборони Шойгу заблокувати контрольований українськими силами, металургійний комбінат «Азовсталь» в Маріуполі так, щоб муха не пролетіла. А пропонований штурм промзони «Азовсталі» наказав скасувати через недоцільність і не уточнив, чи триватиме бомбардування території підприємства.